СССР було такий режим, в такому режимі жили, що не маєш права піти у друге село, не маєш. Така ми при такому режимі такому жили, не маєш права йти в Літовичево. А, приїхали, чекай, приїхали. Стали люди нікуди утікати. Утікати сюди, там мої жамансопка там є, ночі утікати. Коменданти були, провірали. Кожний раз в хату заходить, чи ти є, чи ти вже десь ночі вшилася. Люди втікали, ловили. Мужчину забирали в тюрму, що її два чи три не вернулись, а тих назад вертали. Все. Друге село не маєш права піти. Підеш, штрафують або що. І то Левон Карпінський був. В колхозі працював, в нього була машина, така грузовенька маленька, звали Фроська неї. Потім неї зробили будку, що солдати відвозили. Це ж не було автобусу чи машину. Хоч на старті вези солдата в армію. Ну, зробили будку, звали Фроська на ті грузи. Був председатель сільсовєта. А була жінка в його. А тут в лісі дуже багато вишень народило. Каже, ця жінка, председатель совєта, каже, завези нас під вечір, ми переночуємо в лісну каудзю, а там нарвемо вишень, а там раненько приїдеш, під вечір, ти з нас забереш. А ми поїхали з нею, давали вишень, лісника переночували там під хатою. А взнали, що ми їздили по вишні. А, визивають мене сільсовєт. Ти чого туди поїздила? А 50 рублів штрафу. А були 50 рублів, такі великі, такі, ну, красно, вони зараз такі не були. Штрафу. А ти чого туди їздила? Штрафу заплатила. Хорошо. Не можна було, хоч так. Це бери розрішення, бери заявлення. Розписуйся, що ти вернешся, а не посадять кідрань матір. Отак. Отак було. Отакий був режим. Якому 55, чи якому режим то зняли. Не можна було ніде нікуди піти. Не можна ніде було. Комендант перепис. І ще було, іди відмічайся там. Іди відмічайся там. І все. Отакі, при такому режимі пережили, що прямо страшно. А чоловік, як працював на комбайні, він був репресірований. Приїдуть, каже, з наганом. Ну, два комбайни. На одному потім причепили два гучніші трактор. Тягає два комбайни. Командьорів немає, тільки штурвальні. Убрати то треба, хліб і все. Прийшлося, комбайн стоїть. Ти чого стоїш? Ну, ремонтую. Він каже, виймає нагана під носом. Отак я буду їхати назад, щоб ти працював. І все. Отак, а не то підеш, каже. Знаєш куди? Отак він каже, при такому режимі я у время війни працював. І все. Отакий був режим, що не мали права їхати ніде. Хочеш, хоч так, пиши заявлення, пиши, розписуйся. А не то зловить, не вернеш, що то посадять, знайдуть тебе. А були двоє таких, утікали, чоловіків забрали, і так вони і не вернулися. Жінок сюди вернули назад з дітьми. Оцього Калюня батько, от Калюню, ти ж знаєте, вони ж теж, да, вони ж утікали, вони утікали. Як ми кажемо, Шура, Шуля, Калюню, я що знаю, вони що. А ми, вони у Калюню, де зараз заросло, а де вони давали трошки. Ця Сталінка була тако напроти, через дорогу і Калюню покойний жили. Вони що здобиш, ну, теж не. Да. Його батька десь як забрали, так і нема. А був такий режим, налогу накладає. Корову держить 20 літрів, 200 літрів молока здай, курку держить, 200 яєць здай, копійки заплатять тобі, а здай. Свиняку держиш, отак, розписуєшся, заколиш, шкуру принеси, шкуру, свиняки шкуру дерти. Ну, не маєш права, обдере,
шкуру, здери сало, шкуру принеси шкуру і все. Отаке, отаке жили. Корову держиш 45 кілограм м'яса дай. Як хочеш, дай, все. Телятко виглядять. То я виглядала телятко то за себе і за, ну, за його сестру ще жила чоловік. І от писала. І то ще, а там келірку там була, там приймали, що за роги візьми, чи за, що каже, заведи туди. Отаке жили, отаке пережила, отаке ще було. Чекай, Куровські є, Куровські, Стасі Куровські, теж були з Довбиша. Вони Куровського Стасіка, батько Куровський, наклали налог, вони нічого не держали. Ну, чого я тобі буду той налог платити, що? Його забрали в бідного тюрму десь, що він і не вернувся. І тако брали теж, і десь треба було вже... Що пережили, то не вписати, не розказати. І от це прямо не знаю, при якому режимі жили, при якому потім зняли з нас це, я ж кажу, переселенство зняли, що ми вже, а то прийди, іди, відмічайся, іди, відмічайся, що ти в селі, розпишися, що ти в селі. А то, я ж кажу, ті комендатори з тим, коменданти і це все. А мені кажеться, це пережила, просто удивляюся, як це ми це все витримували. Ці всі люди, вони кажуть, всі повимирали, дорогой, що вони пережили, що вони... Ну, йшла тітка колосочки збирати. Було такі озера, були озера такі, що тебе молотили, пашню молотили, снопи збирали, це збирали, молотили вже. Йшли, просо, воно ростило, брали сито, пило просо поросипалося, таке сито тоненьке брали, що та земля, той плочок висивалися, а те просто ставалося, де стирлі стояли, просто воно ж молотилося.